Рулетка, кульбабка і потвора. Фонтани на Майдані Незалежності мають 200-річну історію. Як вони змінювалися і що нині під водограями, в самому центрі столиці дізнавався Олександр Васильченко. Великий, каскадні, малі. Кожен, хто хоч раз був на Майдані Незалежності, захоплювався водограями. Та не всі знають їхню історію, а головне, як працює одна з головних окрас міста. Перші фонтани, які з'явилися в Києві, були частиною водогінної системи. Працювали без насосів, а наповнювали їх водою з пагорбів. Будувати їх почали ще на початку 19 століття. Перший фонтан на Майдані Незалежності з'явився в 1840 році. Тоді це ще була Хрещатицька площа. По суті, це була водорозбірна станція, де в тому числі поїли і худобу. Через свою непривабливу форму фонтан назвали «Урод». Та є версія, що таку назву він отримав через те, що будували його за гроші генерал-губернатора Дмитра Бібікова, якого в народі вважали деспотом. Центральна площа столиці за останні 200 років змінювалася кілька разів. Разом із нею мінялися фонтани, їхні форми, розташування, назви. У довоєнний час було встановлено чавунний водограй зі статуями. Після 40-х років минулого століття він залишився, утім, уже без скульптур. А у 60-ті на площі з'явилися перші каскадні фонтани. На початку ж 80-х – чергова реконструкція. На Майдані встановили славетний фонтан-рулетка. Офіційна назва – «Дружби народів». Найбільш глобальна реконструкція Майдану відбулася в 2001 році. Тоді були побудовані на Непарному боці вулиці Хрещатик, були побудовані три фонтана – «Водяна куля», «Каскадний» та «Засновники Києва». Та відбулася реконструкція фонтанів з парної сторони. Там був демонтований фонтан, так називаємий «Дружба», побудований фонтан з іншої геометрії, з іншою способом розташування обладнання. Це так називаємий великий фонтан. Та найбільше відвідувачам подобається ось цей красень. Найпопулярнішим серед туристів і киян на Майдані Незалежності є ось цей фонтан. Біля нього люблять і гуляти, і фотографуватися. Фонтан – куля. В народі його прозвали кульбабкою. Зараз на Майдані обабіч Хрещатика 5 фонтанних комплексів. Загальна ємність води – майже 450 тонн. Спускаємось під землю, щоб дізнатися, як оживляють водограй. У цій невеличкій кімнаті електронне управління фонтанами. Тут контролюють роботу музичного і світлового оснащення водограїв. Далі йдемо вузькими підземними коридорами і потрапляємо на водонапірні станції. Цей складний механізм оживляє фонтан засновники Києва. Цей фонтан спроєктований таким чином, що обладнання, яке працює, знаходиться в цьому приміщенні. Але не всі фонтани працюють однаково. На Майдані з того боку, великі та малі фонтани, обладнання знаходиться безпосередньо в басейні фонтану. Особливо столичні фонтани притягують туристів під час міжнародних подій. Євро-2012, фінал Ліги чемпіонів, Євробачення неабияк вплинули на історію водограїв. Київські фонтани вже давно стали однією з головних візитівок столиці, про що свідчить кількість монет, які залишають після себе туристи на згадку. До речі, тут знаходили гроші майже всіх країн світу. Олександр Васильченко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».